хто поститься тепер, бо так годиться нам виконує всю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожним числом ще погодиться з Божих. Що написано з Божого Господа Бога свого. Відійди, сатана, бо ж написано, Господи Богу і своїм кликнеться, що дома йому, покайтеся, бо продали Царство Небесне, і за мною зроблю вас все на людей. Бажання Богу Духом, будьте Царство Небесне, бажання засмущені, не втішені, що не лагідні, не спадкуються в неї. Бажання голодні, справні правди, вони будуть нагодовані, бажання милостиві, бо помилування не будуть. Мучися серця, вони будуть бачити Бога, він розпорцюється нам Боже не стане. Вони повинні за правду, бо на Царство Небесне. Вони ви, я не буду, я завжди знати вас будуть. І вийде, буду на вас наговорювати всяке слово лихе на мене. Радійте, веселіться, народа, бо ваша велика на небесах. Знову Бог, що буде перед вами. Ви всі землі, ви всі з вітрі, то чим насолити її? Не продасться нам ні на що. Ваша надвір була висипана та потоптана людьми. Ви світла світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не кажуть, що світло, що ставиться посудину. А вона спустить. Ти світло вона всімерла. Так нехай ваше світло світить перед ними, що вони бачили ваші добрі діла, та поставляли уся посторчення. Не подумайте, ніби я руйнувати закон, що порок прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, а йота одна. Ніхто не зачопі закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушить одну з найменших заповідей, людей так не вчить, і буде не менше у Царстві Небеснім. Хто виконає та й навчить, то стане великий у Царстві Небеснім. Кажу би вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було стражданням наказане. Не вбивай, а хто п'є, піддай він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, піддай вже судові. Скаже брат сворака, піддай Верховному судові. Скаже дурний, піддай гаєні огненій. Тому, коли присеш ти до життівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залиши ту дара свого перед життівником і піди примирись з братом своїм. І повертайся про свого дара. Мирись за своїм супротивником швидко, поки з ним розійшти. Тепер супротивник судді не віддав. Я ж прислужникові тебе не передав, і щоб тебе в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеліга. Ви чули, що сказано, чи не перелюбу? А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, то вже учинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж доєнне все тіло твоє було кинене. Як правиця твоя спокушає тебе, від неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж доєнне все тіло твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть листа розводового. Я вам кажу, що кожен відпускає дружину свою, крім провини розпусти. Той доводить її до перелюбу. Хто з відпущеного береться, то чинить перелюб. Чули, що було стародавньо наказане. Клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, бо на престол Божий, ні землею, а підніжок для ніг оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Єрусалимом, місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, ні, а що більше на це від лукавого. Ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто правичку, то виписав мене другу. А хто хоче тебе позивати забрати сорочку, то віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожжя на милі одну, іди з ним на дві. То просто туди. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Боріть враг тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму на злими, на добрим, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме митики роблять? Ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погано не чинять так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Стежіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чините милостиню, сорми перед себе, як то роблять ті лицеміри по синагогах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу вам, не мать вже нагороду свою. І коли чиниш милостиню, а не знати ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та не перехрестя, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. А ти коли молишся, веди свої комірчини, зачини свої двері і помолися Отцею своїм, що в тайні. А Отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, не приказуйте зайвих і поганих, бо думають, вони будуть вислухані за своє веломовство. Тож не виявляйся їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше ваше прохання. Тож моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб щодень нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого, Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Як людям просите про гріх їхні, то прости вам, ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам про гріхи ваших. А як постите, не будьте сумні, як у ті лицеміри. Вони вас зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти свою голову і лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а оце своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищить тьмі та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Дайте собі скарби на небі, на рівні ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світильня тіла, тож око тобі буде здорове, то тіло буде світло, коли б око лихе було, то тіло буде темне. Тож коли світло, що тобі темрява, то кажеться велика темрява. Ніхто вам потім служити не може, бо воно зненавидить, як робить робити, а витриматися одного другого хто не може Богові служити і мамоні. Тож сам кажу, не живіться про час, ви кажуть, що ми не їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось. Тож найбільше від їжі життя, від одягу тіло погляньте птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у плуні, а проте ваш Небесний Отець їх годує, і що ви набагато вартніші за них. Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати зросту або ліктя одного? І про одяг, що ви клопочете, справді на полі дек зростають вони, не працюють, не врятують. Не говорю вам, що сам Соломон, всі стаї свої, не вдягся отак, як одна з них. Коли похолі, утро пущить, сьогодні ось є, а завтра печки дається, поху так задягає, тільки ж краще згляне вас, маловірні. Я сам кажу, не живіться про час, ви кажуть, що ви не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось. Про всього то погане шукають, але знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте про царство Божої правди, і ось землю дасться. Тож не живіться про завтрашній день сам про себе потребується досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будуть, яким же осудять і вас, якою мірою будете мірити, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого, ти заску бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Так скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли колода у власному оці. Оце міре, вийме перше колоду з власного ока, бо не бачиш, як мені заску з ока брата твого. Не кидайте світо псам, розбайте перед своїх перед своїми, щоб вони не страдали нами своїм, роднувшись, не розшматували вас. Право світі будемо на шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить держи, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи зазорватися, є людина, що подасть вам сідові камені, коли хліб просити він, або коли риб проситиме, подасть йому гадину. Тож як випивши з її, потрапити добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добротим, хто проситиме в нього. Якщо тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, то саме ще й ви, по цьому закону пророки. Повіходьте сни в ритмі, бо просторі ворота широка дорога, що йде до погибелі, нею багато ходять. Бо тісніті ворота і вузька та дорога, що йде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у дежі в печі, а всередині хижі вовки, по їхніх голодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіз бояків, то кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що добре плоди родить, зрубується та й вогонь кидається. Отож, бо по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи. Хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чудо велике творили, і молошую тоді, я ніколи не знав вас свої, в мене всіх чи не беззаконня. Тож по той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, і чоловіка розумного, і своїх гін збудував на камені. І луна злива родився річки, і буря знялася, ніби накинулась, він не впав, на камені був і заснований.
Той чоловік, що слухає цих мислів, великих не виконує, а потім чоловіка не бачить, що стоїть він співав на піску. Вразлива, родися річки, порізнилася, надів нахилилася, він упав, велика була троїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговицьках, водить мене до води тихої, притупляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді ім'я свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, забудь злавити зі мною, твій жезл посох не заспокоїть мене. І приготував для мене трапезу при воді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так мені благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя, і прибуду в домі Господнім повік. Малий Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточок, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Квіточки маленькі любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, діточок маленьких любить Бог. І лілії, де річенька тече в полях, любить Бог, не любить і мене. Бог є любов, велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить. Бог є любов, ви гріх послужили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Корінці її водою підкріпляються щодня. Квітка скроплена росою, світить рання їй зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Запах милий і пахучий розливається в полях. Там Соломон мудрий і багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога. Слава вічна йому, його син спас нас собою від смерті, на хресті пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Хочу почистити, я не розповідаю нікому, але йди покажися священнику і дар принеси якому, це заповів їм на свідоцтво. Не подумайте, що я прийшов зруйнувати закон пророку, я прийшов зруйнувати, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ні йота одна, нічого значу по закону минеться, що поки це все. Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Як же то силою духа? Давид його Господом зве, коли каже, сказав Господь, Господом моє, мисять праву сторону мою, поки не можу твоїх ворогів, підніж камнів твоїх. Коли називає Господа, як же він його син? Свиня спливала перед цар Ібрив по брамі.
в Давіда на бороду. Так, я кажу вам, доки небо земля не минеться, ні йота, та нічого значок закону не минеться, аж поки не збудеться все. Не думайте, що прийшов зруйнувати закон пророків, але виконати. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. А що ти бачиш в Писанні, коли водне хрещення прийняв? І... Що можна ж всі повторити слова і про Давіда, і про Нагорний проповіді. І пити кров Христа і їсти тіло. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, спільність Святого Духа, з усіма наймолобанням святим, ми амінь, всім браття, сестри, матеря з Господом. Не давайте злом за зло, і лайкою за лайку, дві репки бітов, да ви пам'ятають, більше всіх дала, ті відлишка давали, вона на те, що день прожиття мала 2 роги Йосипа, ці народи всі колені, відправимо Манасіні, як воно там описується. І хто за башнім турбується, гірше невірно. Сіон твій Бог царює, моліться за місто, кому ви живете, зробіть цього міста, буде вам добре. Я вас Господь Бог розпрошив. Погане радійте з його народом. І народ буде говорити з Бога живого. Шалом, з Богом.